Більше року син Ольги, морський піхотинець, перебуває у полоні держави-агресора. 31-річний військовий служив з 2016 року, говорить жінка. Я сьогодні тут, бо мій син в полоні. Тобто, вже більше року він знаходиться в полоні, це завод Ілліча. Він тяжко поранений. Ми робимо те, що прописано нашим суспільством, нашою державою. Тобто ми зверталися в Червоний Хрест, в СБУ, в координаційний штаб. Тобто до Папи Римського навіть писали. Писали на президента, на уповноваженого. Звідси є, звідкіля в нас, ну, є в нас всі відповіді про те, що він знаходиться в полоні. Є підтвердження, відеопідтвердження. Одна з колоній, яка знаходиться на окупованій території країни, це Горлівка Донецької області. З квітня минулого року боєць 79-ї бригади, брат Катерини, вважається безвісті зниклим. На акцію дівчина прийшла, аби привернути увагу до військових, про яких немає ніякої інформації. 25 квітня минулого року мене зник брат безвісті і досі немає ніякої інформації. Ми шукаємо, ми дуже хочемо, щоб він повернувся. Сподіваємося на це і хочемо привернути увагу суспільства на те, що дуже багато військових, багато з них, про багатьох з них взагалі немає ніякої інформації. Хтось знаходиться в полоні вже більше року. На мирну акцію під назвою «Чекаємо кожного» прийшло більше 50 членів родин військовополонених та безвісті зниклих, говорить організаторка Яна Дмитренко. О 12-й годині ми проводимо мирну акцію. Нагадуємо про те, що і досі дуже багато морських піхотинців перебуває в полоні ворога. Основна мета наша – це нагадати, що ми пам'ятаємо про цих людей, що ми боремося далі за кожного, що ми їх всіх чекаємо вдома. Долучився до акції і керівник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Аркадій Дебагян. Зараз ми вийшли вже в поточний режим, то можна казати, що десь за місяць ми відпрацьовуємо приблизно 3-4 сотні таких справ. Наше завдання полягає в тому, щоб з першої хвилини, коли родина опинилась в такому важкому, в тому числі емоційному стані, надавати їм психологічну підтримку, юридичну підтримку, соціальну підтримку. Акцію завершили хвилиною мовчання в пам'ять про тих військових, які загинули, боронячи країну. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.